Мої вітання, любі телеглядачі, програма радості, позитиву та щастя. Музичний дарунок знову в ефірі. Сьогодні, як і завжди, ми передаємо вітання з урочистими подіями і святами для ваших близьких. 16 лютого вітаємо чудового чоловіка, мудрого та веселого Петра Васильовича Шевчука із села Битків. З нагоди 60-літнього ювілею пана Петра вітає дружина Олександра, сини Василь, Михайло з дружиною Іваною, онуки Андрій, Олег і Горчик. У цей прекрасний день хочеться побажати одного і найважливішого – міцного здоров'я, яке б дозволяло здійснити усе задумане, мирного неба над головою, внутрішнього спокою та оптимістичного настрою повсякчас. Ваші рідні і близькі вас дуже цінують, називають вас найкращим чоловіком, батьком, дідусем. Кажуть, що завжди знаходять вас за роботою. Ви добрий господар і у вас невтомні золоті руки. Петро Васильович має спокійний та розважливий характер, обожнює подорожувати і ходити в гори. Обходив уже всю Чорногору, на деяких вершинах побував і кілька разів. Також пан Петро все життя наполегливо працював у нафтовій промисловості машиністом. Нехай у 60 збувається все, про що ви так довго мріяли, чого хотіли всім серцем і душею. Поваги та любові вам від близьких людей. Нехай ваші діти і внуки будуть успішними і щасливими, а ви для них станете надійною підтримкою і опорою. Многих літ і Божого благословення. Наш люблячий батьку, найкращий у світі, з тобою нам затишно завжди і світло, ти гарний господар і тато чудовий, даруєш турботу і море любові. Спасибі за ласку, за руки умілі, що вмієш підтримати і словом, і ділом. З тобою у домі надійно та щиро, живеш нам на радість у щасті та мирі. Хай Бог милосердний з високого неба дарує усе тобі, тату, що треба. Хай довгі роки тебе зовсім не старять, і кожен твій день буде радісним і вдалим. Зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі і рідня, і бажають всі многая літа. З днем народження вітають усі. Хай з тобою буде вдача і щасти в житті. З днем народження вітають усі. Сонце, миру і здоров'я та любов в сім'ї. Наповняємо келихи вина, зичимо тобі миру і добра. Шани від людей, силу як граніт, заспіваємо, гості дорогі. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щасти в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. See?
біля хати і дивиться в небесну далечінь. Задумався, бо є про що задати. Немало пережив він у житті. Немало пережив він у житті. Щастя в дім твій прилітає.